16 червня 23-го року у цей дім у Кривому Розі влучила ракета ворога, а наразі вже розпочались роботи. Демонтують перший та другий під'їзди. Розбирають будівлю за цією ж схемою, за якою будували, розповідає інженер Дмитро Сільчук. Это не будет там какое-то авральное обрушение, это будет все небольшими сегментами разбираться сверху донизу, чтобы не дать сейсмику на соседнее отсеченное здание, чтобы, не дай бог, не повредить, не наделать беды. Демонтаж триватиме до березня, кажуть фахівці. Однак на п'ятиповерхівку чекає і капітальний ремонт, повідомляють у Криворізькій міськраді. Перенесені комунікації, теплопостачання, водопостачання, газопостачання та енергопостачання. Це буде будинок із двох під'їздів, в якому будуть виконані капітальні роботи з утеплення пошкодженої стіни, кровлі, комунікації. Він повністю буде функціональним. Перш ніж розпочати ремонтні роботи, збирали підписи мешканців будинку. Але для того, щоб виконати ці роботи, нам потрібна ваша згода, тому що ви є власниками цієї будівлі. Цей будинок, ТЕЦ та кілька інших будівель ворог атакував понад 8 місяців тому. 11 людей загинули, 34 були поранені. Це наш дом. Згадує ту страшну ніч пані Віра. Жінка мешкає у сусідньому будинку. Каже, бачила не лише наслідки влучання, а й як летіли ракети. І тут дивлюся на кольцо Касіора. Упало таке пух, такий взрив прямо. Ну, секунда пройшла, і туди до метра воно полетіло. І там такий зрив. Боже, я бігом на коридор вискочила, кричу дочки, війна, війна. Жінка разом із донькою майже усю ніч провели в укритті. А коли вийшли, побачили страшну картину. Ну, тут горіли машини, стояли всі машини, геть горіли. Пара молода, згоріли заживо на першому етажі. Його накрило плитою бетонною. Дівчинка, його жіночка була беременна ще 7 місяців. Так до сих пор все розказую, аж тривожно в грудях. Про той день нагадують її іграшки, які залишили містяни біля понівеченого будинку. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».